Збройні сили Російської Федерації, враховуючи це підсилення, яке ми зараз спостерігаємо, зокрема на сході нашої держави, чи здатне воно переломити ситуацію під Бахмутом і врешті змусити Збройні сили відійти від населеного пункту? Ну, наскільки я пам'ятаю, західна преса писала 10 днів тому, що через 10 днів буде широкомасштабний наступ Збройних сил Російської Федерації, в тому числі і з Білорусі, і з Півдня, і так далі. Я, наприклад, тоді казав, що це ІПСО, на жаль, в якому беруть участь в темно і наші західні партнери через свої засоби масової інформації, які часто намагаються хайпувати на таких заявах стосовно можливості проломити ситуацію, проломити фронт. Я думаю, що всі бачать реальні можливості росіян зараз на цьому напрямку. Дійсно, вони намагалися спочатку в лоб взяти Бахмут, потім почали пробувати обходити з флангів. Зараз просування росіян на флангах зупинено, причому з півночі і з півдня. Звісно, вони будуть продовжувати атаки, оскільки в них є завдання безпосередньо з Кремля, і генерали не відмовляться закидати фронт м'ясом, оскільки в них є загроза втрати просто погонів і лампасів. Тому ну, буквально до 22 лютого вони будуть продовжувати дуже інтенсивні атаки для того, щоб Путіну було щось сказати на зверненні до федеральних зборів, до парламенту Росії. Після того, я думаю, що буде проведено перегрупування і, можливо, ухвалені нові рішення стосовно дій як на Бахмутському напрямку, так, я думаю, і по всьому фронту. Не виключено, що знову будуть міняти командування операції, оскільки і Герасимов не змінив радикально розвиток ситуації на фронті.